В Ужгород приїхав голова Держлісагентства Юрій Болоховець і відразу звільнив 4 керівників місцевих лісгоспів – Ужгородського, Брустурянського, Мокрянського та Довжанського. Звичайно, ми знаємо тактику, що на конкурсах, на співбесідах всі дуже яскраво, гарно говорять, як вони люблять лісову галузь, як вони будуть піднімати економіку рідного краю. Але коли приходить час відповідати, то люди падають там на лікарняний і інші непристойні речі. Ці матеріали не просто йдуть вам в кадри, ці матеріали ми передаємо до правоохоронних органів, безпосередньо до прокуратури